Що народ, частенько зустрічається проблема з форсунками, а саме з такими шайбами під форсунки. Тяжко нам з гнізда витягнути. Я думав, такий нехитрий спосіб. Простий болт. Приварив кусочок шпильки такої зі стартера. Просто підручні засоби, щоб чим швидше то дістати з стакана форсунки. Беремо, закручуємо тут собі ключик під 8. Закручуємо саму шайбу. Ідеально підходить нам. І такими зворотніми рухами. Пик, пик, і то нам виходить. Тут вона закручується чітко. Кажу вам. Рукою незручно. Ось. Як добре, вона сидить часом так, що взагалі тяжко її дістати, нічим не вишкребиш. Просто собі закручуєш і нормально. Пик, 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 виходить, вона тримається досить добре. Ось. Не пошкоджуємо стакан, посадочне місце під форсунку, нічого не пошкоджуємо. Вона шайба мідна, піддається дуже добре. Нарізається різьба всередині. Нічого не треба комбінувати. Чітко накрутили, накрутили собі. Пик-пик-пик, вибили. Дві гайки. З кулака десь якийсь взяв. Що під руками було? Саме шпилька якась. Тверда, бачу, не знаю, з головки чи з чого то було. Так що підходила нам під різьбу. Найкраще взяти нову шайбу, примірити собі різьбу і тоді вже стару витягнемо. От такі підкладки в наші під форсуночки. Обов'язково ставте прокладки під форсунки, тому що без них не буде. Перед початком монтажу фрезеруємо такими фрезами. Ось. Є під різні типи форсунок. Маємо цілий такий наборчик. Гарно собі підчистили гнізда, видули воздухом, щоб було чистенько. Такий у нас є. Ключі. Часом і так же годі дістати форсунку, то маємо ще такий інструмент. Зворотній молоток називається. Масивний такий. Не раз бувало, що підвішуємо форсунку на цілу ніч, бо не виходить. Ось так. Такий простий спосіб, не хитрий, нічого не треба купляти. Думати, комбінувати, проста різьба, закручуєте, вибиваєте. Елементарно. Ага, зараз собі доробив такий гачок, щоб доставати ту шайбочку. Просто дріт. Тройка розплескав, підточив під гачок, і вона чітко дістає. Оп. І витягуємо собі шайбочку з стаканчика, вже коли вона відірвана. Всім дякую, всім до побачення.